Нещасний випадок на відпочинку в Об'єднаних Арабських Еміратах. Загинув син голови адміністрації російського президента Путіна. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на власні джерела. Загиблому Олександру Іванову було 37 років. Він працював заступником голови одного із найбільших російських банків. Очевидець трагедії розповідає, що Іванов купався разом із маленьким сином. Великих хвиль не було, отже, чому він потонув, незрозуміло. Очікується, що сьогодні в Росії оприлюднять офіційну заяву з приводу трагедії.